Ну, бавовнила потужно в районі Бердянського аеропорту. Це такий собі аналог минулорічної Чорнобаївки. Угу. Військовий аеродром, на якому противник концентрує ударну авіацію, органи управління там зручно в районі аеродрома і склади з боєприпасами і з необхідним спорядженням. Отже, розрахунок був правильний. І Збройні сили нанесли далекобійними ракетами влучний удар. Росіяни вже пояснюють, розказують, що всі ракети були збиті, але те, як бавовнило, як тривали довго вибухи, свідчить про те, що влучення було. Які результати конкретні? Ну, безумовно, буде відомо за результатами до розвідки району. І, ну, я сподіваюся, що уразили не тільки органи, якісь штаби і склади, а і ударні вертольоти. Адже там потужне угруповання вертольотів противника розташоване, які наносять удари по передовій лінії наступу наших військових. Це саме та авіація, яка підтримує сухопутні війська, яка і відповідно і складає основну небезпеку для наших наступаючих військ. Ну, щонайменше після такого удару на тривалий час вони там притихнуть, відповідно послабиться підтримка їхніх підрозділів, які обороняються, і ми маємо таке вікно можливості для проведення подальших наступальних боїв. Ну, перекидати техніку вони намагатимуться. Концентрувати угруповання сил теж будуть намагатись. Ви подивіться, після ураження Чонгарського мосту, буквально за 24 години вони налагодили переправу понтонну. Це свідчить про те, що цей напрямок дуже важливий. Більше того, вони намагаються перекидати війська і техніку навіть через по маршруту через Арабатську стрілку. Це, ну, в нормальних умовах це надто ризикований крок, але вони це здійснювати намагаються. Отже, їхнім, як би важко нашим військам не було відвоювати позиції, противнику, очевидно, не на переливки. І треба сподіватися, що ті бої, які зараз відбуваються, вони матимуть такий наростаючий ефект. Реально загроза така дійсно є. І як колеги от енергетики мої по Центру глобалістики «Стратегія-21» говорять, незважаючи на те, що ця атомна електростанція не чорнобильського типу, і значно вибуху типу чорнобильського на ній відбутись не може, але цілком можливий вибух типу, як на атомній електростанції Фукусіма. Свого часу відбувся, там теж був контейнмент, але тим не менше вибух відбувся. Атомний агрегат росіяни тримають не в холодній зупинці, а в гарячій зупинці. І це такий собі об'єкт шантажа. Саме цим вони нас шантажують, що може відбутись страшна катастрофа. Але, ну, що ми можемо зробити? Єдине, що ми можемо, це бути готові до російських провокацій. І, ну, і друге, власне кажучи, якщо ні МАГАТЕ, ні світова спільнота не можуть зупинити, погнати ворога з ядерного об'єкту, то це будуть робити Збройні сили України. Але справа в тому, що рішення про передачу озброєнь приймають не військові, не Міністерство оборони, не Марк Міллі, там, і навіть не законодавчий орган. От ми дивимося по атакам сам
проголосували вже і верхня палата американського парламенту, і нижня палата американського парламенту, і комітет з безпеки і озброєнь. А все це передано в Білий дом. І от саме рішення Білого дому, рішення одноосібне президента Сполучених Штатів, це ну, така остаточна крапка. Чи прийме він таке рішення нарешті? Чи далі буде коливатись, сказати важко. Хотілося б, щоб нарешті адміністрація президента Байдена здійснила такий рішучий крок. Тим більше накануні Вільнюсського саміту НАТО така позиція посилила б і позицію Сполучених Штатів Америки, і наших партнерів взагалі продемонструвала підтримку Україні. Ну, якщо пригадати події до більше року тому, весни 2022 року, то в Одесі з пляжів можна було добру погоду бачити великі десантні кораблі Російської Федерації, які курсували на зовнішньому рейді. Фактично ми стояли перед загрозою вторгнення ще й морського десанту з півдня, розширення цього фронту ворожого і захоплення значної частини українських територій. І звільнення Зміїного, знищення ворожого крейсера «Москва», ну і потім наступні удари ще й по інфраструктурі «Чорноморнафтогазу» в північно-західній частині Чорного моря, вони цей сценарій російський зламали. І тепер можна подивитись, по-перше, в північно-західній частині Чорного моря росіяни не відчувають себе господарями, вони намагаються уникати. Вони більше того, вони не відчувають себе господарями в Севастопольських бухтах, в бухтах Криму, ховаються звідти, прямують. Більша частина Чорноморського флоту зараз перебуває в північно-східній чи східній частині Чорного моря. Фактично рік тому розпочалася епопея по звільненню нашого Чорного моря, я б так сказав. І вона ще триває досі. Невдовзі, я сподіваюся, що ми замкнемо ворога взагалі. А краще разом з перемогою потопимо той Чорноморський флот, як під час Кримської війни. Треба враховувати, що не одним чонгаром, як то кажуть, Кримський півострів і південний маршрут постачання російського угруповання сил на нашому півдні, вони поєднуються двома основними маршрутами. Це Чонгарська переправа в бік Запоріжжя і Перекопська переправа. І руйнація Чонгарського мосту – це серйозна заявка. Поставили ми таку на розкарях у росіян. І я думаю, що з Чонгарським мостом будуть тривати, його така ж судьба, доля чекає, як Антонівський мост через Дніпро, коли наші військові методично хаймарсами нищили міст, змушуючи противника, лишившись логістичних ланцюжків, ретируватись з правобережжя Дніпра. Так, зрештою, доведеться їм тікати і з лівого берега, і з нашої Запоріжжя.